Вітаю вас, брати і сестри, церква. І сьогодні я також хотів і маю бажання, маю можливість поділитись з вами своїм свідоцтвом, тобто поділитись історією свого життя і те, як Бог вплинув на мене протягом цієї історії, те, як Бог, яку Бог робив роботу в моєму житті, і чому я тут зараз, чому я в церкві, чому я з вами, і чому я християнин. І думаю, що дуже добре було б почати так з самого початку. Народився я у віруючій сім'ї, у сім'ї християн, які визнавали Ісуса Христа за Господа і жили християнським життям. І зараз так само вони з нами тут в церкві і продовжують жити для Бога. І з самого дитинства я сказав би, що Бог уже через те, що мої батьки були віруючими, були християнами, він вже певною мірою працював зі мною, працював в моєму житті. І перше, що я таке помічав, що моя сім'я трошки відрізнялась від деяких інших сімей. Перше те, що вона була повноцінною, що в мене були і мама, і батько. Друге, своїм відношенням до мене і тим образом житті, яким вони жили. Але тоді їх просто сприймав як таку нормальну, хорошу сім'ю. І вже зараз я більше розумію, що це зв'язано з тим, що дійсно Бог працював і в їхньому житті також. Я в дитинстві ходив на недільні зібрання, де бувало розповідали про Бога, але тоді я, оскільки був дитиною, або, можливо, і через те, що через брак доступного пояснення, я особливо не сприймав цю інформацію про Бога. Мене цікавили якісь красочні, веселі історії або ще щось, але самим Богом я так особи не цікавився. Потім в підлітковому віці, коли я трошки виріс, у мене навіть з'являлися певні сумніви. Сумніви взагалі в існуванні Бога. Але з часом, коли я поспілкувався з деякими людьми, подивився якісь відео на цю тему, поцікавився просто цією інформацією, то так, я дійсно вірив, що Бог існує, але просто, що існує Бог як творець, і це той Бог, якого описує Біблія. Але сам християнином я ставати не хотів, бо для мене було це щось таке, і воно насправді є таким, це щось дуже відповідальне, що християнство – це не просто якісь іграшки, стати християнином і собі там раз в неділю ходити в церкву. Що у мене було чомусь таке розуміння, що християнство – це те, як ти будеш жити, це образ твого життя, і це визначає подалі те, яким ти будеш. І я не хотів бути християнином, не хотів бути послідовником Христа, хотів жити просто для себе, для своєї слави, для свого задоволення. Так я жив, у мене були друзі, жив як звичайний такий підліток. Коли мені було 17 років, і приблизно в той період я почав задаватися різними такими питаннями, що чи справді ті друзі, які в мене є, вони являються для мене друзями, чи що мене далі чекає в житті, що буде там, якщо я помру, чи взагалі, для чого я живу? Просто для себе? Чи існує якась вища ціль? Для чого мені варто жити? Для чого я взагалі створений? І яка моя функція тут на землі? І тоді, коли я такими питаннями задавався, але і ними так задавався, навіть сказав, іноді так на дозвіллі подумати, не дуже серйозно. І коли я навчався в ліцеї, до нас приїхали люди, які ставили виставу. Ці люди були з табору християнського, який знаходиться під Києвом. І вони ставили виставу, називається «Ренесідес». Ця вистава була про життя двох людей, які жили в наркотичній залежності все життя. І потім вони почули звістку про Бога, вони покаялись, і їхнє життя дуже змінилось. І вони своїм життям повпливали на життя багатьох інших людей. Бог через них так повпливав. Там звучала ця історія, і також запрошували людей в християнський табір. Показували відео, де можна, там показували, що дуже круто і класно там можна провести час, дуже весело. І мене в основному зацікавило це. Мене зацікавило те, що там можна просто класно провести літо. Один тиждень літа можна класно провести, дуже активно, дуже спортивно. Я любив такий рух, спорт і всяку таку,
просто весело проводити час. І я поїхав туди, щоб весело провести час, але коли я туди приїхав, то я побачив там людей, які насолоджуються християнством, людей, які відносяться до мене дійсно з інтересом, зацікавленістю, дуже привітно. І це було щиро. Це було не наіграно, це було щиро. І я бачив, що цим людям, ці люди захоплюються Богом, що їм християнство не просто в тягость, не просто як якийсь ритуальний образ життя, а вони дійсно живуть цим, їм це цікаво, і вони отримують цьому радість і насолоду. І там я спілкувався з різними людьми про Бога, особливо спілкувався з вожатим так нашої групи або з лідером нашої кімнати. І тоді я вперше дійсно серйозно зацікавився Богом. Я до цього багато чув про Бога, але вперше в цьому таборі я дійсно слухав про Бога. До цього я наче багато чув про Бога, але я насправді не цікавився, не слухав про це. І в цьому таборі було таке враження, що я вперше почув Євангеліє, що я вперше почув дійсно звістку про Бога, хоча до цього дуже багато цієї інформації я чув. Але вперше я почав думати про це, зацікавився цим. Тобто я побачив образ життя цих людей, і Бог дійсно через це працював в моєму серці. Бог відкрив мені очі просто на істину. І це мене дуже зацікавило. І в останній день табору, в останній вечір табору навіть, точніше, там була проповідь, яку я зараз пам'ятаю, основний зміст, і був заклик до покаяння. Пам'ятаю, що проповідь була, в проповіді був приклад про Якова, старого заповіту, який все своє життя він тікав від Бога. Він намагався своїми шляхами, своїми методами якось жити. І якісь хитрощі, якісь обмани і так далі. Просто всіми своїми методами і своїм шляхом він влаштовував своє життя. Але потім в кінці він так здався перед Богом, він просив в нього благословіння і розумів, що далі він без нього не може жити, без Бога. І я це відчував або асоціював з Яковим. З Яковом, який я відчував, що я немов би все життя тікаю від Бога, тікаю від Творця і тікаю від Нього. І там я дійсно в цьому таборі я почув Євангеліє, я зрозумів своє положення перед Богом, що я грішний, я зрозумів, як Божа любов проявляється до мене через Ісуса Христа, і там я вирішив дійсно здатись перед Богом, там я вирішив так підкоритися Богові і дійсно далі вже жити з ним і жити по його волі. І там, в цьому таборі, я прийняв рішення, що далі я буду жити для Христа, далі буду жити для Бога, а не для себе. І саме зараз я вже розумію більше, що цей момент, це був ключовим таким поворотним моментом в моєму житті. І саме цей момент було таким народженням згори, коли в мене відкрилися очі на істину, коли я зрозумів, як що Бог хоче від мене і як мені потрібно далі жити. І коли Бог дав мені сили, щоб прийняти це рішення і йти далі його шляхом. Хотів би одне місце зачитати. Це послання Якова, 1 розділ, 18 вірш. «По собственной воле он породил нас словом истины, чтобы среди его творения мы были первенцами». Тобто там я зараз розумію, що там саме було це народження згори, що через його слово, через почуту істину, через те, що він дав мені сили, дав мені Духа Святого, щоб я зміг народитися згори, щоб я зміг там прийняти це рішення. Через це я ось і став християнином. Я зараз тут з вами і розповідаю про це. Далі, після покаяння, після цього народження згори, в моєму житті були люди, які допомагали мені в християнському шляху, які показували мені писання, які показували мені істину, як мені потрібно жити відповідно до неї. Це теж зіграло, Бог через це велику роль зіграв в моєму житті. Також Бог дав мені чудову дружину, яка зараз знаходиться тут. І ми дійсно стараємося жити для Божої слави. І я дійсно бачу в цьому велику Божу любов і великий Божий подарунок. Також
Бог дав мені друзів, дійсно друзів, які разом зі мною розділяють одні цінності, йдуть одним шляхом і готові також підтримати мене. І саме головне, що я отримав дійсно велику радість в Богові, я отримав таке захоплення в Богові, я захоплююсь Богом, я цікавлюсь ним. Мені цікавий творець цього Всесвіту і те, що він відкривається мені через слово своє, і те, що я можу жити вже для нього, а не просто для себе. І також я навчаюся зараз в семінарії, і в цьому також проявляється моє захоплення Богом і мій інтерес до нього. Мені дійсно цікаво вивчати його слово, вивчати і пізнавати його волю. І я зараз тут з вами і розповідаю це свідоцтво, як до цього часу в моєму житті працював Господь. І навіть саме головне, що я хотів би, щоб розповісти не стільки про просто історію мого життя, а про історію роботи Бога в моєму житті. І не просто про те, як я прийшов до Бога, а про те, як Бог привів мене до себе в цій всій історії.